подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже, бо Господь Ісус, Цар слави, переможець гріха та смерті, серед захоплення ангелів вступив сьогодні на небесні висоти, посередник між Богом та людьми, суддя світу та володар сили, не покинув нас для нашого приниження, але як наш глава першим вступив до небесної вітчизни, куди ми також увійти надіємося, як члени Його тіла. Тому повнотою пасхальних благодатей радіють всі народи по усій землі. Також хори святих та ангельські сили співають гімн Твоєї слави, безустанно взиваючи. З нашим єпископом Мічеславом і єпископом Едвардом та всім духовенством. Тобі, Отче, Отче всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава. Akt присвячення України Непорочному Серцю Марії. Улюблена Цариця і Мати наша, Цариця Святого Розарію, допомога християн, спасіння людського роду, переможна Діво, ось ми смиренно падаємо під Твоїм троном. Приходимо у повноті довіри, щоб вибагати милосердя, отримаємо благодать і необхідну допомогу та захист у наших нещастях. Подібно як серцю Твого Божественного Сина були присвячені церква і все людство, яке в ньому покладає свою надію, аби він став для всіх невичерпним джерелом перемоги і спасіння. Так і ми присвячуємо сьогодні себе назавжди Тобі і Твоєму непорочному серцю. О Мати і Царице наша, аби Твоя любов і опіка забезпечили перемогу Царства Божого i щоб наша Україна та всі народи, примирені між собою та з Богом, Тебе благословляли і прославляли. Амінь.